Під час чергового збуту 20 грудня 3 грам амфетаміну за 1 000 гривень правопорушника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Кошти та амфетамін вилені та вилучені. Окрім того, було проведено обшук у помешканні військового, під час якого прокурори виявили наркотичну речовину канабіс та засоби для вживання наркотичних та психотропних речовин.